Я розумію, судово-медичну експертизу – це неправомірно, бо заключення зробили, що впав на асфальт головою. Я не вірю тому, що так може людина впасти. Вічно падає, то може впасти на плечко, але не на голову. Привезши його до лікарні в першій годині ночі, він продовжує до 6-ї години ранку і перейшов в ком. В комі вже в 10-й годині ранку йому почали робити операцію, яка операція проходила 5 годин. В комі він пробув 12 днів. Я вважаю, що все ж таки Лановецький суд постановив незаконний, необґрунтований вирок. По матеріалах справи вбачається, що там четверо осіб наносили удари ногами в усі частини тіла, включаючи голову, обличчя, руками і ногами. Одні на одних дають вони покази про це. Тому я звернувся в апеляційний суд.